А це, друзі, тут таке цікаве місце створили центр зустрічі культур. Ну, не знаю, що це є таке, ну але такий заклад культурний. Ну і тут пам'ятник Леху Качинському стоїть. Дуже такий гарний, дуже такий монументальний. Така міні-площа біля дуже сучасного будинку. Виглядає класно. Там ось навіть на самій горі люди ходять і щось там роблять. Ну а ось цей будинок, друзі, мені безперечно подобається. Під склом, залізо, дуже сучасно.